Одного дня пам'яті кіборгів журналісти Суспільного поспілкувалися з захисниками литовища з Миколаєва. Рятувальники на водохреща слідкуватимуть за безпекою городян. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Захисники Донецького аеропорту, які живуть у Миколаєві, прийшли до ОДА на запрошення керівника області Олексія Савченка. Це єдиний офіційний захід, присвячений Дню пам'яті. Микола Русицький – нині поліцейський. До того військовослужбовець 79-ї аеромобільної бригади, захисник Донецького литовища. У ДАПі був двічі. Часу найбільше зайняв – це просто переїзд туди і назад. Ось цей час, напевно, довжиною життя. Тому що поки їхали, дуже багато втратили ми людей. Микола Русицький каже, до аеропорту брав із собою оберіг. Ікона була у нас там в кімнаті, і кімната не постраждала там, де знаходилася ікона. Потім ікону я забрав з собою додому. Приїхали вдруге, кімнати вже просто не існувало. Я так розумію, вона оберігає мене тепер. Серед присутніх Михайло Поросконя із позивним ДОК. З 2013 року служив також у 79-й бригаді. Чоловік каже, з перебування у ДАПі пам'ятає кожну хвилину. Коли ми перший раз заїхали, де нас на третій день, якщо не помиляюся, з 6 годин ранку і десь приблизно до 12-ї, до часу дня, нас танками накривали, після чого у нас було оголошено перемир'я. Присутні захисники Донецького литовища вшанували пам'ять побратимів, що загинули хвилиною мовчання. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Журналісти Суспільного поспілкувалися ще з одним захисників литовища з Миколаєва, який брав участь в рішальному бою за старий термінал. З 18 років Олег Чорний служить в армії, зараз в артилерії. А в 2014-му, як кадровий військовий, взяв участь в АТО. Зокрема, захищав Донецький аеропорт. Пригадує дводенний бій за старий термінал, після якого 28 листопада 2014-го Збройні сили України залишили руїни терміналу. Що згоріло? Все згоріло, відступили останніми. Останні відходи в командир взводу Багнюк. І сапер, який підірвав підвал. Все, більше там не було що захищати. Донецький аеропорт українські військові утримували 242 дні. Бетон ні, а вони витримали, кажуть про його захисників. На той час 41-річний Олег Чорний перебував у складі десантних військ, служив кулеметником. 79-ї бригади, нас було 12 чоловік. 79-ї бригади нас було 12 осіб. Цілих залишилось непоранених, всього 3 людини. Інші були або поранені, або вбиті. Олег Чорний має нагороди, про них розповідає неохоче. Був поранений, відзначає роль побратимів, з якими пліч-опліч боронив литовище. Приємні – це товариші, які... Приємне – це товариші, які за півроку стали рідними, як побратими. Чесно кажучи, я не знаю, як їх назвати. Ми стали рідними. За 242 дні оборони аеропорту загинуло понад 200 українських вояків. Втричі більше отримали поранення. Останні будівлі ДАПу були знищені 21 січня 2015 року. Тоді Збройні сили України залишили те, що колись називалось аеропортом. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У суботу, 19 січня, в день водохреща, миколаївські рятувальники контролюватимуть безпеку в 5 точках міста. Про це повідомляє прес-служба Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області. Медики-рятувальники чергуватимуть за наступними адресами. Набережна яхт-клубу, вулиця Спортивна, 7. База спортивного комплексу «Динамо», вулиця Спортивна, 15. Міський пляж «Стрілка», нижня набережна бульвару імені Адмірала Макарова. Берегова лінія на МИФ, вулиця Лазурна, 4. Наступний випуск новин вже о 8:00. До зустрічі за півгодини, а я передаю слово у студію нового дня, тож не перемикайтесь.